Доброго дня, шановні спудеї! Хотіла запросити вас долучитися до «Родовід світ». Ми реалізовуємо програму стипендіювання в найкращих університетах нашої країни, і в тому числі в Острозькій академії. Стипендіювання на повний курс навчання на магістратурі. Філософія «Родовід світ» полягає у свідомому служінні, віддаванні і в тому, щоб ціленаправлено реалізовувати себе в рамках родини, країни, альма-матер. І наша задача – сформувати коло людей, які усвідомлено готові до такої взаємодії, які готові розвиватися і бачать це змістом свого існування. Для нас важливо знаходити людей, науковців, які, розвиваючи свої таланти в рамках національних університетів, будуть продовжувати наукову діяльність. Саме для цього ми проводимо дуже коротке, просте анкетування, яке дозволяє нам пройти перше знайомство. Наступним знайомством ми проводимо співбесіду і на цьому все. Власне, не потрібно робити якихось спеціальних конкурсних робіт, якихось надзавдань і навіть не потрібно демонструвати якихось супервмінь. Потрібно лише бути людиною, в якої є мрія і бажання цю мрію реалізовувати. Адже ми всі насправді великі мрійники і шукаємо таких самих до свого гурту. Усім привіт! Я Ніка, і я стипендіатка «Родовід стипендії». Філософія «Родовід» змінила моє життя. Це дало поштовх та мотивацію допомагати іншим. Приєднуйтесь до нашого кола. Основне в «Родовід стипендії» – це філософія. І вона говорить про те, що ми займаємося служінням. Ми служимо людям, своєму місту, своїй громаді, своїй сім'ї, родині і своїй країні.